СБУ затримала агента ФСБ, який збирав дані про об'єкти, що могли стати ціллю для обстрілів РФ. Контррозвідники Служби безпеки України затримали ворожого агента, який зібрав фото і точні координати блокпостів, підрозділів ЗСУ та силових структур, щоб передати їх російським спецслужбам. Завдяки роботі СБУ на випередження, витоку даних не відбулося, а самого зрадника затримано на гарячому під час зйомки одного з військових об'єктів. Зловисником виявився місцевий мешканець, колишній працівник органів виконавчої влади та активний шанувальник забороненої партії Шарія. Російські спецслужби регулярно підтримували з ним зв'язок. Їх цікавили координати не лише підрозділів силових структур і військових частин, а й адмінбудівель органів державної влади. Для анонімності агент спілкувався зі своїми кураторами виключно через месенджер. За кожне повідомлення йому обіцяли грошову винагороду. Наразі перевіряється інформація щодо планування зловмисником низки терактів на території України. Це пов'язано з тим, що він запросив у ФСБ зброю, зокрема пістолети з глушником та прицілами, набої з магазинами, гранати з запалами, протипіхотні міни МОН-50 із радіодетонаторами. Зараз агент затриманий, йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111. Це державна зрада.